Мы же понимаем, что то, что происходит у нас в стране, это ненормально. А что да? у нас происходит? То, что мы вымираем. Люди, которые у нас занимаются демографией и рождаемостью, довели до такой, такого состояния страну, которая мало того, что вымирает, более того, вот происходят вот такие случаи, мы сейчас это обсуждаем. Кто у нас эти люди, которые занимаются демографией и рождаемостью? Та це не люди, це швидше не люди. Тобто кремлівські посіпаки, які підтримують розпочату Путіним жорстоку війну і відправляють росіян на ній вмирати. І все це набагато більше, ніж демографічні проблеми. Це катастрофа, яка трохи повільно, але впевнено тягне федерацію на дно. Але з того самого дна все ще щодня виповзають пропагандистські зміюки. І якщо вже не шокують, то таки ще де-на-де вражають своїми заявами. А слово, як то кажуть, не горобець. І вже як вилетить з московських студій, то облітає всі соціальні мережі та показує цивілізованому світу, що рупори бункерного – хронічні брехуни та циніки. Тож про це сьогодні у випуску. Нагадую, я Інна Набока, це огляд пропаганди і абсурдних новин з боліт. І щоб це відео побачило якомога більше людей, ставте лайк, коментуйте побачене. Бо коли ті, хто регулярно порушують всі міжнародні права та доктрини, заявляють бодай щось в цьому контексті про інших, просто курям насміх. От зараз всі ці захисники прав і свобод журналістів, свободы слова, которые обычно, так сказать, впрягаются по любому поводу, в Госдепартаменте, на Даунинг-стрит, в коллективном Брюсселе, в таких международных организациях, как ОБСЕ. Кстати говоря, Совет Европы очень любит на эту тему поговорить. Вот все они должны были бы выступить с коллективным обращением относительно того, как недопустимо и как... Ну, противоречит и логике, и здравому смыслу всему международному праву подобные атаки, но, как мы прекрасно понимаем, делать они этого не будут. Почему? Потому что они уверены, что касается коллективного Запада, сидят и потеряют руки. С такой заявой Захарова вылезла одразу, как стало известно, что пропагандистская всероссийская державная телевизионная и радиомовная компания, то есть ВДТРК, зазнала потужної хакерской атаки. В результаті було призупинено мовлення каналів «Росія-1» та «Росія-24». Крім того, до медіахолдингу ВДТРК входять понад 80 регіональних телерадіокомпаній, що ведуть мовлення абсолютно в усіх регіонах Федерації. І в один момент їхній сервіс став тимчасово недоступний. І у пропагандистів знову істерика. Ну і традиційно вони у всьому звинувачують Захід. Российские СМИ давно для них стали объектом настоящего нападения. Мы знаем это, мы противодействуем им тогда, когда необходимо, принимаем ответные меры, копировать вот эту вот преступную деятельность, собственно говоря, самим ею заниматься. Но в любом случае этот вопрос будет поднят на международных площадках, на всех. И в Организации Объединенных Наций, и, безусловно, в ЮНЕСКО. Та на цьому верх цинізму пропагандистів не закінчується. І ось у одній з московських студій кровожерливий путініст Гаспарян та його так званий гість-експерт взялися розмірковувати, коли і як має припинитися війна. В принципі, пора зав'язувати. Знаєш, як це, чим закінчувалась Перша світова війна? Все поняли, что, в принципе, воевать еще можно довольно долго, но пора завязывать. Хоть как-то. Нет, ну, потому что некоторые вышли, сказав, да. мы пошли, у да. нас своя дискотека. Да, да. Тоже продолжили воевать, но внутри себя, на всякий случай, да. Но, тем не менее. Вот. А все остальные в Европе сказали, ну, нет, ну, хватит, ну, вот уже невозможно. Давайте какие-то правила установим все-таки, да. Ну, хорошо, если вот исходить из того, что говоришь ты, нужна тогда как минимум вердерская мясорубка, отравление кого-нибудь газом, что еще? Компьенский лес и вагон. Страшно я сейчас скажу, это идеальная модель. Ідеальна модель, каже. Усе це вище перераховане і все це, від чого кров холоне в жилах, це для пропагандистів, як чуєте, ідеальна модель. Про яку вони, до речі, говорять, усміхаючись. А що ж тоді не ідеальна? Не ідеальна модель – це 30 років безконечного кровопролиття, розрушене все, як була розрушена Європа після 30-літньої війни. Да? Ну, або після Второї мирової.
Ну, она была короткая. Не 30 лет все же, да? Ну, вот. Это смотря где разрушено. Извините, Харьков 40 лет восстанавливали. Ну, да, да, да. Вот. Но, говорю, там ровным слоем. То есть уровень настолько просел везде, что уже просто даже было невозможно организовать внятную военную кампанию. Понимаешь, в чем дело? Вот. И тогда, да, я боюсь, что мы идем по этому пути, потому что фактор ядерного оружия не позволяет проводить быстрые решительные блицкриги никому. Знаете, такие висловлювання свідчать лише про одне. Оскаженілим душогубам байдуже, як здійснювати геноцид проти громадян України, аби тільки якнайшвидше. Бо ж дуже підгорає у московитів, що ми не тільки не стали перед ними на коліна, а продовжуємо боротися. І ось державна російська пропаганда вже визнає, що Федерація серйозно відстає від України у сфері виробництва безпілотників. Я должен, к сожалению, сказати, що від українців ми в цьому плані відстали. Они в 22-м году уже создали первый центр научно-производственный. Они создали систему, информационную систему подготовки, единую, стандартизация, сертификация. Выделили соответствующее финансирование. Создали отдельный род войск. Это единственная сейчас страна в мире, которая имеет силы беспилотных систем вооруженных сил Украины. Более 500 средних, не знаю, малых предприятий, во всяком случае предприятий, которые занимаются производством, ремонтом этой беспилотной авиации. То есть система создана. Нет ничего плохого учиться у врага, плохо не замечать тот опыт, который есть, и его не перенимать. Кстати, украинцы наладили отличное взаимодействие с Китаем. Поиск технологий, так сказать, испытания, приобретения, все у них есть. Так и хочется запитати, а что сталося? Це ж в цій студії раніше розповідали, що Україна ні на що не здатна. Аж раптом, дивіться, як заговорили. Таки добряч наші безпілотники наводять страх на окупантів. Але далі ще цікавіше, бо вони вже не знають, що робити з окупованими територіями. І ось зет-патріот Максим Калашніков вже заявляє, що захоплені території України стануть тягарем для Росії, оскільки на їхнє відновлення будуть потрібні величезні гроші, яких у неї немає. Ми після заморозки війни отримаємо розвиваючийся тяжкий системний кризис. А новые территории превратятся из, собственно говоря, дополнительного локомотива развития, они превратятся, я так понимаю, просто в кандалы на ногах, или как-то жернов на шее тонущего. Вот у меня такая... Потому что вот Переслегина слушал недавно, он говорит, ну, там затраты на восстановление будут сравнимы с теми затратами, что понес Советский Союз на, так сказать, ликвидацию разрухи после Великой Отечественной. Та що там казати про гроші на окуповані території, якщо бункерному начхати навіть на свої? Ба більше, йому байдуже, що там відбувається і у лавах його армії. А там-то картина маслом. Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Используя своє конституційне право в соответствии со статьей 33 Конституции РФ, ми, воєнослужащие 228-го, полка 90 танковой дивизии, находящейся после ранения на территории СВО, обращаюсь к вам за помощью и содействием в разрешении целого ряда вопросов, касающихся медицинского обеспечения, лечения, денежного довольствия, а в частности на протяжении длительного времени мы не можем пройти специализированное медицинское лечение и обследование по имеющимся заболеваниям. Кроме того, выезд в отпуск практически невозможен, что на наш взгляд является крайне недопустимым. Цинизм со стороны командования состава присутствует во всем. Просим вас принять меры реагирования и организовать в рамках своих полномочий всестороннюю проверку по факту настоящего обращения. С уважением к вам, военнослужащий 228-го полка 90-й танковой дивизии. А ось ще одна порція ниття зболіт. Цього разу військові з Калуги записали звернення до Міноборони Росії. Вони скаржаться на відсутність виплат та медичної допомоги. До речі, багато хто вже більше півроку не отримує зарплати та лікарняних. Також вони розповіли, що військомати не роблять навіть позначки у військових квитках про участь у бойових діях та отримані поранення. Ну а це ускладнює отримання виплат. І це дуже обурює їх.
люди находятся сейчас здесь недолеченные, которые не получают зарплату, не получают больничный лист, не получают денежное удовольствие. Люди уже полгода, по сути, находятся без денег. Просим назначить ответственных лиц, кто будет этим заниматься. Потому что фонды работу делают, но им препятствуют, видимо, в этом. Особого распоряжения кого? Генерала, маршала или кого, мы даже не знаем в данном случае. Нет. Отметок в военкомате нет, а некоторые проблемы даже никто не может получить военный билет. В данном случае даже зачислены были военкоматы. Военкоматы отписываются тем, что не состоял на учете и не значит. Не делаются отметки военных билетов о том, что проходили службу, о том, что находились в зоне СВО, о том, что получено ранение. Также у нас нет выплат по СОГАЗу, по страховкам. У нас нет ничего. Немає і не буде. Як і справедливості там, де її теж ніколи не було. Але знаєте, ті, хто вторглися на територію іншої країни, ті, хто вбивали її населення і рівняли із землею цілі міста та села, на інше і не заслуговують. Але що нам до них? Нам своє робити. Тому давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. Ну і нагадую, залишайте лайки та коментарі. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі!